південні теми, наші актуальні в Чернівцях, в Києві, про Майдан, і про ті події, які відбуваються в останній час. Прошу. О, ну, якраз підходить Петро Дмитрович. Шановні колеги, тільки що повернувся з Києва після тижневого, майже більше ніж тижневого відрядження на Євромайдан. Хочу з приємністю повідомити всім останні новини, що Майдан стоїть, дуже багато людей. Майдан переходить в таку, знаєте, вже більш професійну, професійний стан, вже є волонтери, які організовано ходять на пікети, боронять і таке інше. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати, по-перше, всім буковинцям, які знайшли можливість відвідати Київ, підтримати ті ідеї, які проголошені були на Євромайдані. Я хотів би подякувати підприємцям, небайдужим громадянам, які весь цей час підтримували наших буковинців і взагалі українців на Майдані фінансово, теплими речами, одягом. Без цієї підтримки, безперечно, було б набагато сутужніше і важче. Але ми відчули єдність людей, ми відчули можливість того, що Україна може бути і має бути демократичною країною. Повірте, якщо б не було Чернівецького Євромайдану, не було б Майдану в Києві, ми б жили з вами вже зовсім іншій країні. В країні, де панувало б беззаконня, свавілля чиновницьке, в країні, в якої не було б ніяких шансів. Сьогодні шанс є, і саме завдяки тому, що Майдан робить супротив чинній владі. Що стосується організаційних моментів, то на сьогодні ми поки що призупиняємо відправку всіх бажаючих. Ми надавали раніше таку можливість. На жаль, ресурси не безмежні, але ми сьогодні готові і будемо допомагати дістатися до Києва і з Києва тим людям, які готові працювати на Майдані на волонтерських засадах. Тобто бути в охороні, бути на кухні, ходити в пікети і таке інше. Ця робота буде проводитися і будемо чекати або наступних масових акцій, тоді будемо зголошувати на масову мобілізацію. Я переконаний, що всі, хто були на Майдані, в разі необхідності поїдуть туди ще раз і візьмуть з собою інших людей. Або, не дай Бог, щось станеться, тому що ви бачите, що влада на поступки не йде, влада також не хоче дослуховуватися до власного народу. Дуже багато моментів, які на сьогоднішній день нібито є нашими невеликими перемогами, але насправді це просто питання відкладені, це стосується і політичних в'язнів, так їх відпустили під домашні арести чи під інші там заходи запобіжні, але вони все ще знаходяться під слідством і проти них порушені кримінальні справи в тому, в чому вони не винні, які передбачають достатньо високі серйозні санкції, ну, і покарання. Тому, безперечно, ми не можемо дозволити собі не стати на захист і не добитися того, щоб всі люди, які переслідуються сьогодні владою, це і ті люди, які своїми автомобілями закривали від'їзд силовиків з Василькова на Київ, і побиті під час штурму на Банковій, і активісти в різних регіонах, які організовували майдани, щоб вони були покарані і понесли якесь покарання. Отже, що стосується Майдану, то ми будемо координувати цю роботу, і в випадку необхідності буде оголошена знову мобілізація. Люди, всі, які відвідували, які реєструвалися в Києві на Майдані, вони виявляли готовність і бажання стояти до кінця. Просто, ну, зрозуміло, що в палаточних умовах важко зимою прожити там більше тижня. Люди їдуть, вертаються. Є база даних, на жаль, не повна, тому що під час штурму 11 грудня я дав вказівку знищити, коли Беркут вже був біля нашої палатки, знищити штабні, ну, так, умовно кажучи, штабні документи, де були списки реєстрації людей, щоб прізвища з телефонами не попали до рук міліції. Але потім воно було відновлено, тобто люди на зв'язку, люди готові підтримувати ті ідеї, які є на Майдані. Що стосується подій, які відбувалися в Чернівцях і
до мого від'їзду і під час мого перебування в Києві, хотів би прокоментувати. Ну, перше, це те, що не було жодною несподіванкою, насправді, тому що неодноразово і я заявляв, і інші політики місцеві про те, що секретар міської ради Віталій Міхайлішин є людиною безхребетною, фактично керують ним партійні чиновники партії регіонів. Тому те, що він наклав, не знаю, куди він правильно наклав, ну, те, що він наклав вето на рішення депутатів, більшості депутатів, на звернення громади міста Чернівці, я переконаний, що громада дасть цьому свою оцінку і накладе на Віталія Міхайлішина. За ініціативи громадських організацій, студентства, політичних партій, ми зараз організовуємо і в найближчим часом розпочнемо кампанію, громадську кампанію «Громада проти Міхайлішина і Ради», кінцевою метою якої має бути дострокове припинення повноважень Віталія Міхайлішина, не тільки за його політичну, скажімо так, залежність і політичну безхребетність, а й за економічні та інші прорахунки. Знаєте, ну, з подивом, ну, точніше, знову ж таки, для мене це не було несподіванкою, коли дізнався, що на вулиці Каспрука літають вже машини. Це було зразу видно, що його слова про те, що вулицю зробили якісно, гарно, не відповідають дійсності. Величезні кошти громади були використані неефективно, неякісно, і результатом цього, ви бачите, є вже аварії і дорожні пригоди на вулиці. Це стосується інших вулиць, які не закінчені, ну, це менше з тим. Тобто буде така громадська кампанія, яка буде, ну, метою якої буде дострокові вибори, ну, складання ним повноважень, дострокове складання повноважень Чернівецької міської ради. Так як міська рада не відповідає мені тому, що, чого очікують сьогодні Чернівецька територіальна громада. Якщо там сидять дорослі люди, які читають рішення, потім піднімають картки, а потім на другий день починають розказувати, що вони не зрозуміли, за що вони голосували, ну це просто смішно. Що стосується так званої справи про блокування Чернівецької міської ради, або, як я її називаю, туалетна справа. Коли стало зрозуміло, що шанси Міхайлішина бути підтриманим громадою досягли нуля, смотрящі за ним керівництво партії регіонів прийняло рішення використати цей момент по блокуванню Чернівецької міської ради для організації політичних репресій проти активістів Чернівецького Євромайдану. В мене дуже багато питань є по цьому блокуванню. Наприклад, мені не зрозуміла позиція депутатів і Міхайлішина, які не скористалися другим виходом сесійної зали. Адже за спиною головуючого є двері, які виводять в кабінет відпочинку міського голови, в кабінет міського голови, в приймальню. Тобто там 6 чи 7 виходів через кабінети. В 4 виходи з кабінету, ними ніхто не скористався. Крім того, ви всі бачили, хто був присутній під час того, що відбувалося, був присутній прокурор міста Чернівці, безперешкодно зайшов і вийшов з сесійної зали заступник начальника МВС Ярослав Олексійович Козак. Ніяких зауважень з боку правоохоронних органів на той момент про протиправність дій присутніх в залі осіб не надходило. Тому чому через декілька днів по заяві депутатів, яких не пускали в туалет, почали організовувати таке масштабну кримінальну справу, масштабну реально, тому що опитано десятки, вже сотні людей, задіяно в цій справі багато працівників правоохоронних органів, які, я думаю, що мали б займатися чимось іншим, то стає зрозуміло, що на сьогоднішній день і губернатор, і смотрящий Василь Продан шалено тиснуть на правоохоронні органи, на судові органи в тому числі. У нас є інформація про те, що, по-перше, збиралися проводити
і ну, такі плани ще є, обшуки в мене в помешканні, в нашому офісі на вулиці Суворова. Готові, можливо, вручати підозри вчинення злочинів. Я хотів би при нагоді звернутися до керівників правоохоронних органів, керівників судової гілки влади і нагадати їм приклад пана Попова і керівників Київської міліції. Що ті, хто тупочуть ногами і кричать «фас», в будь-який момент змотають удочки і скажуть, що це була ваша власна ініціатива, і ви маєте за це нести відповідальність. Тому закликаю діяти виключно в межах чинного законодавства і у відповідності до моральних і етнічних інших норм. Ну от в цій якби коротко в мене все, я готовий відповідати на запитання. До мене особисто звертався Максим Марко, якого проводили обшук. Ми зв'язали його з адвокатом. Адвокати чернівецькі готові підтримувати. Більше звернень напряму до нас не надходило. Щоб студенти зверталися і казали про те, що їх викликають на допити чи чинять тиск. Поки що допитують опозиційних. Тобто пройшов час, коли допитали працівників міської ради, журналістів, депутатів, які жалілися. Також є інформація про те, що працівників міської ради примушували писати звернення, що їм перешкоджали працювати, на них морально та іншим чином тисли, хоча ну, ви всі пам'ятаєте, що це відбувалося під кінець робочого дня і до цього, до працівників апарату взагалі ніяких претензій не було, вони вільно пересувалися по приміщенню. От, що стосується наступної сесії, я тільки що приїхав, ми будемо збирати фракцію, ну, позачерговою. І зрозуміло, що на подолання вето голосів немає. Тому що я думаю, що партія регіонів просто проігнорує це зібрання. Ті депутати, які в свій час були виключені з Батьківщини, чи на сьогоднішній день нібито там є членами національно-патріотичних партій в лапках, типу нашої України, ну, фактично тушки, які ведуться в фарватері партії регіонів, виконують вказівки. Я думаю, що їх теж не буде багато, хоча був дуже, скажімо так, здивований, побачивши на Майдані в Києві і Василя Продана, і інших депутатів Чернівецької міської ради, які приїхали на Майдан. Ну, я думаю, що, напевно, що зробити фотосесію. Тому що і Продан, і ті тушки, які, не ті тушки, а тушки ті, от, які є в міській раді, вони повинні чітко собі дати, усвідомити, що громада бачить і знає, що саме завдяки їхнім багнетам, їхнім кнопкам, їхнім каркам для голосування зміцнювалась партія регіонів, вертикаль влади, в тому числі на Буковині. Знищувалось місцеве самоврядування і регіонали керували всупереч інтересам громади. І те, що я повторюю ще раз, і те, що склався щасливий збіг обставин, і Беркут не розганяв, не зносив палатки на центральній площі за заявою Міхайлішина, це виключно збіг обставин. Просто сталося так, що в Києві відбулися події, які призупинили ці процеси. А було би так, як в Чернігові, в Черкасах, в інших містах, тут би дали би пару головиць студентам і зачистили палатки, бо тут буферна зона ЮНЕСКО. Ну, треба мати якусь, ну, нема там нічого. Чи будуть блокувати? А, чи будуть блокувати студентами? Наголошую, і виступаючи перед студентами, перед сходів міської ради, говорив про те, що ми не блокуємо ніяких державні установи. У нас виключно мирний протест. Я приїхав з Києва, ми зберемося в фракцію, ми будемо думати, як залучити громадськість, і взагалі, що робити з цією позачерговою сесією.
Чесно кажучи, в цьому потворному цирку не хочеться приймати навіть участь в вигляді спостерігача, чи йти там знов на трибуну і намагатися переконати тих людей, яких, в яких нема принципів нічого, щоб вони відчули, що, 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 що люди потребують від них якихось дій. Я не розумію, що значить посередник між молоддю. Я сказав всім, що не тільки молоді, а всім громадянам, які б там були присутні, ми готові допомогти з юридичним і політичним і іншим захистом. Ну, я відповідаю зараз за фракцію Чернівецької міської ради. І за громадську організацію «Фронт змін», яка була ініціатором фактично Майдану і подала заявку. Два питання, Олексій. Перше, вас намагаються викликати, яким чином здійснити, я так розумію, політичний тиск в зв'язку із так званим блокуванням. Ви знаєте, що паралельно висувається пан Олексій Коломієць. Вважаєте, це однією ланкою системи тиску? Це перше запитання. І друге запитання, як ви будете взагалі штаб опору в диктатурі в обласній підтримувати бойовий дух в цей період таких синодичних різдвяних свят, оскільки система може бути для неї дуже важлива, дуже, я так розумію, там наступив такий, що краще урівнюватися це все в цей період, коли можуть відбутися такі події, знову ж таки, небезпечні для країни. Я не знаю, чи це є, ну, це є безперечно ланку, викликають всіх учасників, від депутатів наших, від районних рад, які були там присутні на допиті. Сьогодні, вчора вони ходили. За наявною у нас інформацією, основний тиск і основні опитування, які здійснюють по учасникам подій, зараз там більше фігурує моє прізвище. І намагання міліції провести обшук, ну я не знаю, що вони хотіли там знайти в мене вдома. В дитячих іграшках бімбу чи що? Чи план захоплення Михайлішина кабінет? Я думаю, що швидше за все намагалися, це є намаганням знайти в мене вдома чи на робочому місці щось таке, що мене самого сильно здивує. Безперечно, це буде тиск і це є тиск. Що стосується бойового духу, то будь-яка людина, яка була вже на Майдані, вона, я думаю, свідома того, що навіть якщо не ходити кожен день на мітинг, то коли буде якась дія чи влади, чи то опозиції, то і буде заклик виходити, всі вийдуть. Я в цьому навіть не сумніваюся. Я розчарованих людей не бачу, стомлених бачу, знаю, спілкуюся, да, люди втомилися, да. Но розчарованих нема. Я уточнити хочу. Да. Я не відключаю нічого. Після того, як в Києві побили 9 чоловік до напівсмерті, а потім ще їх в чомусь звинуватили і кинули за грати, навіть не давши їм можливості скористатися послугами своїх адвокатів, а надавши державних захисників, я не виключаю нічого від цієї влади. А там будемо бачити. Ну, портрет цієї людини сидить перед вами, тому що я знаю, що навіть деякі депутати в своїх зверненнях писали про те, що саме я організував блокування сесійної зали. Ну, ви знаєте, я розумію їхню психологію. Я її не сприймаю, я її розумію. Вони звикли міряти світ категоріями грошей. Коли мені закидають те, що я заради там, одна жінка взагалі мене здивувала, заради інтересів ринку добробут, вивів на центральну площу міста Чернівці 12 тисяч людей, 7 тисяч студентів і на одному віччі, і 5 тисяч дорослих громадян на другому, а потім ми організували те, що декілька сот громадян різного віку, в основному молоді, безперечно, почали вимагати, блокувати міську раду,
коли Міхайлішин перелякався і побоявся в порушення закону ставити питання щодо дострокового припинення своїх повноважень. Ну це абсурд. Люди переконані, що там всі, хто були на центральній площі, їм всім заплатили гроші. Що нормальні люди не можуть прийти і висловити свою позицію. Більшість студентів, які говорили там з Міхайлішиним, обговорювали питання, те, що я чув, не тільки політичні, а й питання життєдіяльності громади. Більшість цих студентів, я їх взагалі перший раз бачив. Але вони розуміють, що відбувається в місті. Що стосується студентів, інших учасників, ну, в мене є невеличка перевага, я сьогодні йду на допит, другій половині дня, я ще не давав ніяких зобов'язань, але є депутати районних міст рад, Сергій Обшанський сидить біля вас, Мирослав Гуцул, вони вже були на допиті, але зрозумійте, є кримінальна справа, вони вже давали відповідні зобов'язання щодо збереження якихось таємниць. Ви що, ви оправдовуєтеся зараз? Перед ким? За що? Перед тими, хто подав до вас там міліцію, прокуратуру. В чому? Ні, я не виправдовую. Ну там багато, вони вже 23 чоловіки. Ну, список опублікований. Зачинщиками, ідеологами з подачі Продана були Чесанов, Гаєвська і інші такі депутати. У нас є інформація про те, що на Майдан давала тушонку чи свиню зарізала Сорохан Люба. Ну, в мене такої інформації немає. Вона покаялася за те, що вона студентів попросила посадити тюрму? Чи вона від щирості душі підписувала прокурору донос на студентів? І на... Ну, я про це вже говорив. Що ці люди підтримують владу. Ну, Петре Дмитровичу, ви хочете сказати, скажіть, користуючись нагодою. Ну, я не знаю цей випадок. Ви мені задаєте питання. Вона підписала заяву. Вона підписала заяву, так. Петре Дмитрович, я не виправдовуюсь, я їх всіх засуджую. Я не пам'ятаю всіх 23. Вони є в інтернеті, я ще опублікую. Будь ласка, задавайте питання. Прошу, шановні колеги, у кого ще є питання? Будь ласка, чому позиція зараз в Києві кооперативів про вибори саме київського голови і якості інтересів Чернівців і інших міст? Є принципова позиція. Без сформованої більшості, яка хоче жити в іншій країні, не буде виборів ні Київського міського голови, ні Чернівецького, ні жодного. Якщо буде мова йти про те, що є більшість, яка готова змінювати країну, то тоді будуть призначені терміново і негайно всі вибори на всіх рівнях. Енергетику відчули. Майдан стоїть єдиний духом, цей дух передається в регіони. Відбулися в неділю до вибору до Верховної Ради і за даними ЦВК 4 з 5 округів виграли представники партії регіонів. Як це пояснити? Тотальними фальсифікаціями, підкупом виборців лише. Чи все-таки народ, ну не зрозуміло, як все-таки не готовився до цих перемін в країні? Як ви це можете пропонувати? Ну, по-перше, дивіться, жодні вибори, наскільки мені відомо, крім Миколаївських, так? Який тоді сенс зараз дострокові вибори до Верховної Ради, коли тотальний дискваліфікації підкупу? Ну, ми неодноразово стикалися з тим, що виграти до вибори в окремих точково у партії регіонів майже неможливо. Це було, ви пам'ятаєте, всі до вибори, і до обласної ради, і районні, тобто це майже неможливо, кидається весь адміністративний ресурс, концентрується в одному місці, концентрується фінансовий ресурс, на людей тиснуть і фальсифікації, і зрозуміло, що результати маємо такі, як маємо. Те саме стосується тих округів, там кожен округ можна розбирати окремо, зрозуміло, що є численні фальсифікації в Києві, і в Миколаївській області. Але переконаний, що якщо мова буде йти про загальну ситуацію в Україні, то вона буде викликнута абсолютно іншою. Не зможуть просто фінансово і адміністративно забезпечити тиск на всіх округах.
ще така інформація. Не знаю, що кілька днів тому Сару сказав хочуть на 90% зміняти Кабмін. Чи задовільняться вимоги Майдану? Чи все-таки Майдан буде вимагати просто точно відставки? Ну, вимоги не змінилися. Відставка уряду має бути в повному складі, тому що цей уряд винен і в соціально-економічній кризі в країні, і в політичній, і в наступі на демократію, на права людини. Це однозначно. І зараз збирають голоси, наскільки я знаю, все менше і менше. Лишається загальна, побачимо, як це буде. Я думаю, що ця ситуація загальнополітична, якщо брати навіть експертів, ну, є більш розумні від цього люди, про яких можна почитати їхню думку, вона забалакування Майдану не закінчиться. Протестні настрої будуть до тих пір, поки країна не почне змінюватися. А якщо так тезово, то чого вдалося досягти за ці 4 тижні, вже 5 починається, так коротко підсумувати Майдан? Коротко згуртувалася українська нація. Коротко. Це з усіх регіонів їдуть люди на Майдан, люди підтримують один одного, люди щиро підтримують один одного. Ми побачили спробу партії влади організувати антимайдан, який розбігся буквально за декілька годин, люди перейшли до своїх друзів, знайомих, які перебували на Євромайдан. Ми захистили європейський вибір, тому що якби не було на Майдані протестів, то Європа була би, думаю, що втрачена вже для України. Сьогодні ми отримали підтримку завдяки мирності наших акцій, ми отримали підтримку всього світу. Це і Організація Об'єднаних Націй, Америка і Європейський Союз. Навіть Росія зовсім трошки поміняла риторику і починає говорити, що це внутрішні справи України, нехай відбираються самі. І ми захистили тих людей, яких почали захищати, тих людей, по яким влада просто пройшлася ботинками берегом. Поки що вони вдома, вони мають можливість отримати належну юридичну допомогу, медичну допомогу. Якби цього не було, то якби не було Майдану останні пару тижнів, я думаю, що ці люди, як і активісти підприємницького Майдану, були покарані за дюрки в Бруківці. Отримали по декілька років в'язнення. Скажіть, будь ласка, все-таки зараз говорять особливо останнім часом, що от позиція не пропонує ніякий сценарій, що робити далі. Що йдеться? Ну, Майдан, от звідти ви привезли настрої, які настрої зсередини, чи справді ніхто не знає, всі шарахаються, що робити далі. І може продовження цього так лише, по-моєму, заявив про можливість перевиборів і Президента Верховної Ради на весні вже цього наступного року. Ну, тобто що зсередини, як буде? Ну, є зсередини Майдан згуртований. Вимоги не змінились. Є план по досягненню певних, да? Зрозуміло, що країні потрібен Майдан, Майдану потрібна країна, депутатам Верховної Ради потрібен Майдан і країна, тоді вони щось зможуть зробити. Якщо Верховна Рада буде заблокована, не зможе працювати протягом місяця, президент, я думаю, що вимушений, хоча не це є його обов'язком, а є його правом, призначити достроковий парламентський вибори. Для того, щоб це було здійснено опозицією у Верховній Раді, її має підтримувати громада. Тобто ці всі варіанти прораховуються. Андрій, сьогодні з колеги Харпу в Нижньому Березові одному із лідерів партії регіону Нижнього Березова Івано-Франківської області Косівського району. Чи будуть нести і повинні нести відповідальність на партії регіонів, керівників Чернівецької області за те, що зроблено було і на Майдані в Києві, і в Чернівці, яка задача продовжує тебе. Фокіїв, Галець, Рома, цей Ганічев та інші. Вони депутати. Вони мають нести політичну відповідальність і будуть нести. Що стосується відповідальності кримінальної, то я переконаний, що теж ті, хто винні в первичні службові повноваження, вони прочинять накази, вони будуть покарані. Палити хати, люди, які
сьогодні підтримують Майдан, тому що ми не такі, як вони, ми люди, ми європейці. Матвійку це буде на відповідальність, як голова виконкому? Я прошу вас приземлитися до Чернівецької області. На Київському районі у нас відповідає Яценюк, Тернебот, Кличко. Відповідає за Чернівецького. Максим Матвійко це. Він буде віднести відповідальність за те, що він робив, робить, як він збирав на антимайдан людей. Як ви прокоментуєте того, що Скотина їх тут? Бидло п'яне. Друзі, я не бачу п'яне бидло Скотина, тому що я не хочу це коментувати. Тому що я все сказав, вони будуть нести всю відповідальність. Якщо вони скоїли посадові чи інші злочини, вони будуть це відповідати. Якщо вони їх не скоювали, вони будуть нести політичну відповідальність. Але під час виборчої кампанії. Поки що вимога Євромайдану Чернівця до строкових припинення повноважень обох рад і обласної міської. Палити хати ми їм не будемо. Пане Сергій, на одному з мітингів під час Чернівецького Євромайдану представником УДАРу, він теж входить в обласний комітет оборони культури, сказав, що є ініціатива створення альтернативних рад в області, оскільки громада не довіряє ні міській, ні області. Чи почався цей процес? Тобто з авторитетних ідей це було внесено в резолюцію мітингу і так далі. На це була відповідна така гнівна і лячна реакція обласної ради, ви знаєте, напевно. От наскільки ці процеси тривають, чи все-таки ви вирішили призупинити? Ні, ці процеси тривають, і мова якраз іде про створення цього комітету обширного, який буде штаб спроби. А хто входити буде до нього? Список буде. Запрошуємо всіх бажаючих, це будуть і представники опозиційних політичних партій, громадських організацій, активістів. Процес цей буде йти, і я ще раз говорю. На першому етапі що він має нам зробити? Буде проговорено взагалі юридично-інформаційні шляхи тиску на ради України, відповідно на керівництво партії регіонів в Чернівцях і в області. Прокоментуйте, будь ласка, дві події, які сталися в області і які причетні обласні люди. Продан на Майдані у Києві і продан у Чернівцях біля Михайлівського. І друге, зняття Монгоряна після виступу свого на антимайдані. Так, я про продана вже говорив, вже ви не записали, повторюю ще раз. Продан Василь, присутній був в залі, всі бачили, і багато фотографій. Він є членом виконавчого комітету, він є людиною, яка впливає на прийняття рішень секретарем Чернівецької міської ради Михайлівського. Він причетний до усунення з посади Чернівецького міського голови Миколи Федорука. Він причетний до формування прорегіональної більшості в Чернівецькій міській раді. Що він робив на Майдані Незалежності, я не знаю. Може, тоді йде фотографуватися на фоні Майдану. Та друге питання. Монгоряна після виступу. Зняття Монгоряна після виступу на антимайдані. Щось сказав. Я повторюсь, не знаю, можливо, пана Олега після виступу взагалі чекає якесь підвищення в їхніх регіональних структурах, але приклад один. Те, що відбувається з Поповим і Сікоровичем. Вони готові, влада, на будь-якому рівні своїх вірних прихильників і виконавців злити в унітаз. В будь-якому момент. Шановні колеги, якщо більше немає питань, то дякую вам за участь. Дякую.